Який асортимент робить продажі на Etsy та маркетплейсах? Великий чи малий? Що потрібно мати? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Питання-відповідь рубрика. І хочу відповісти на надважливе запитання майстра. Розбила його на три частини і буду коротко відповідати. Підскажіть, будь ласка, чи буде ефективно, якщо в магазині пропонувати великий асортимент? Друзі, все залежить, обов'язково це розглядаю на консультаціях, від вашого виду товару, групи товару. Наприклад, ось матеріали для біжутерії, ось матеріали різноманітні, і ми бачимо з вами 8 тисяч лістингів, в групах по 2 тисячі, по 700, 400, 500 є менше, да, саме менше 24 лістинги. Один варіант. Потім ми можемо подивитися з вами, продають свічки на Etsy. Одна секція, 15 лістингів. І ще один варіант – мисочки для собак. Ось, подивіться, три секції, в одній 16, а в іншій по одному виду товару. Ось такий асортимент і ось такі варіанти. Відповідь така – все залежить, чи буде ефективно, якщо в магазині пропонувати великий асортимент. Якщо у вас в конкурентному середовищі конкуренти пропонують великий асортимент і ви можете пропонувати такий же у великому розмірі, розрізі, об'ємах по 20 секціях і всередині кожної секції, це буде ефективно. Якщо у вас буде 20 секцій по одному виду товара, а ваші конкуренти пропонують всередині секції по 100 тисяч товарів, то це буде неефективно. Наприклад, майстер займається виробами з дерева, товари для тварин, біжутерія з дерева, посуд з дерева. В розрізі кожної групи, кожного виду товара також потрібно аналізувати. Якщо по товарам для тварин на зараз найменша, на мій погляд, конкуренція на Etsy, то навіть по біжутерії з дерева буде більш велика конкуренція, посуд з дерева буде менша конкуренція. Тобто на потрібно маємо аналізувати кожну групу товара, дивитися 10, 50, а то й сотню конкурентів по кожному виду товара згідно групи. І це буде надважливо для прийняття рішення, який має бути асортимент по групам та всередині секцій по магазину. І третя частина. Тобто різні категорії, чи варто зосередитись на одній групі товару. Якщо вам вигідно робити одну групу товара, вона для вас найбільш прибуткова, скажімо так, не по кількості продажів, а по прибутку, затрати та прибутки, на що звертаю вашу увагу, і ви хочете вивести ось цю групу товара, секцію товара до топу, бестселери, Etsy вибір, то вам краще варто зосередитись на одній групі товару. Це означає, що ви в цю секцію надаєте найбільше лістингів, оновлюєте її частіше, робите посилання на цю секцію всередині інтернет-магазину та ззовні, і всередині кожного лістингу маєте добрий запас. Це від 10 до 50 штук, які ви готові, наприклад, продавати. Тобто лістинг продався, сам обновився, продався, сам обновився. Для чого? Пошуковики Etsy та маркетплейсів роблять висновку, що якщо у вас на запасі є товар, то варто просувати ваш лістинг до видачі. Тобто товар ручної роботи в запасі одна штука, чи товар ручної роботи, який ви вже, наприклад, зробили, і у вас є в запасі, ось в цьому лістингу, 10-50 товарів, це пошуковик бачить і активно його просуває. Тобто висновки такі. Якщо ви можете по вашому виду товара ефективно підтримувати величезний асортимент в магазині, це буде ефективно та вигідно. Якщо ви не зможете його підтримувати ефективно, якщо це буде разові якісь лістинги, які ви не будете, наприклад, оновлювати, які не підуть в продажі, друзі, це все треба дивитись індивідуально по кожному інтернет-магазину на Etsy та маркетплейсу. Але загалом загальна відповідь така. Якщо у вас в цьому магазині працює декілька чоловік, і ви можете підтримувати величезний асортимент, так, це буде вигідно, ефективно, це буде продаватися, у вас буде більше бестселерів. І це ми дивимося по вашому ще конкурентному середовищу. Якщо у вас конкуренти підтримують всередині секції в середньому 500 тисяч, 2000, наприклад, товарів, то це ваш must-have. Ви маєте мати ось таку велику кількість лістингів для великої кількості продажів. Якщо у вас в вашому Etsy-магазині ваше конкурентне середовище і по вашому виду товара 5
5-10-20 лістингів, то ось це ваш маст-хев. Ви маєте в середньому мати 5-20 лістингів. І якщо хочете вивести в топ ваші лістинги, ось цей вид групи товару, то вам потрібно мати трішки більше, чим ваші конкуренти. І активно працювати з цією секцією. Ось така, друзі, відповідь. Тобто все індивідуально щодо кожного Etsy-магазину. І групи індивідуально щодо кожної групи товару. Друзі, якщо у вас є запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Потрібна допомога? Цікаво про мою Etsy-консультацію? Напишу опис під відео та посилання на свої лістинги, книги, якщо вам потрібно зробити самому аудит вашого Etsy-магазину. З вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого. Слава Україні!